Добрий ранок, брати та сестри. У нашому житті і служінні важливо залишатися вірними істині і не подаватимося спокусі говорити те, що приємно людям, а не те, що є правдою від Бога. Обріжтеся для вашого Бога і відкиньте твердосердя вашого серця, чоловіки юди, і ви, які живете в Єрусалимі, щоб мій гнів не вийшов, як вогонь, і не розгорівся від присутності зла ваших задумів. За часи служіння Єремії в Єрусалимі існувала ціла армія пророків, пристосуванців, які не були устами Божіми, проте вміли пророкувати те, що хоче чути цар та його народ. Коли ж суди Божі прийшли на Єрусалим, вони обіцяли, що все це ненадовго. На їхньому фоні Єремія виглядав з одної сторони бунтарем, обурювачем суспільного спокою, якого вони викривали у віроломстві. З іншої сторони, він виступав як реформатор, що руйнує упередження юдеїв про їх винятковість та як борець з національною гордістю вибраного народу. Істинні пророки Божі часто виглядають незручними, да навіть небажаними в суспільстві, тому що вони говорять правду, яка не завжди приємна. Як Єремія, вони закликають до покаяння, зміни серця і відмови від гріхів. Ми повинні бути готові слухати ці слова, навіть коли вони викликають дискомфорт, і дозволяти їм змінювати наше життя на краще.